Друзі, всім вітанечка! Ми з вами у Швеції, у Стокгольмі. Ми приїхали разом з Repower і нашими українськими військовими медиками для того, щоб саме ці медики трішки перезавантажилися. В минулому випуску ми вам показували те, як ми збирали гроші на благодійній вечері, яку готували тут, в одному із найкращих ресторанів Стокгольму. А сьогодні ми вам покажемо, як тут це відбувається саме тоді, коли приїхали наші медики. Разом з нами Марина Садикова. Це співзасновниця благодійного фонду Repower, і вона ж є його керівником. Мариночко, привіт. Привіт. Як справи? Справи чудово. Знаєш, ми зараз в Швеції, з нами 100 бойових медиків. А це означає, що ми знайшли гроші, що нас випустили з України. І зараз ці люди проходять реабілітацію. І це круто. Я вже згадував цю історію, коли ти мені дзвониш, каже, нам дали гроші, у нас вони є, ми їх зібрали. Тому що в мене була взагалі велика мрія, велика мета. Коли нам це погодили, ти, мабуть, пам'ятаєш, що у нас залишилось 5 тижнів до проєкту. Тобто Генштаб нам за 5 тижнів каже, окей, можете їхати. Ми такі, у нас 5 тижнів і у нас не вистачає 5,6 мільйонів гривень. Такі, ой-ой-ой, що робити? Але це було дуже символічно, 5 тижнів, 5 мільйонів. І коли ми це зробили, у мене була велика мета закрити це за 3 тижні, тому що це якраз період до Нового року. Мені дуже не хотілося в Новий рік входити знову за цим тягарем того, що, мені потрібно шукати гроші, нам не вистачає грошей. І здавалось тоді, що це абсолютно неможливо. Але ми постійно, я розмовляла з командою, що давайте, не розслаблятись, тому що там Різдво пішло, все. І за 3 тижні до проєкту, за оці 3 тижні ми знайшли партнера, який покрив нам решту залишок фінансування. І в Новий рік ми вже війшли такі, все, ми це зробили, залишилось тільки організувати все. Аврора? Аврора. Так, дякуємо Аврорі. Аврора це взагалі, це... За те, що підтримали, ви молодці. Ну, зараз ми приїхали. Це вже 3-й проєкт. Так. 3-я сотня. Як так взагалі сталося, що ти зайнялася тим, чим ти зараз займаєшся? Я зрозуміла в якийсь момент, що знаходячись в Києві, оці всі історії про ядерну небезпеку, зі мною моя мала, ти відчуваєш величезну відповідальність за те, що, можливо, варто було виїхати з України і зробити для неї безпечну територію, зробити все для того, щоб вона жила нормальне життя. І оці всі фактори, вони звелись до того, що в мене була супертривожність. Тобто я перестала бачити навколишню красу, тому що я постійно була зациклена на тому, що раптом зараз прилетить. І ми прийняли рішення, що треба виїхати в Карпати і трошки поправити своє ментальне здоров'я. І реально це спрацювало. День 3-й я зрозуміла, що прикольно, я зараз в Карпатах, там така красива гора, яку я не бачила до цього, тому що я приїхала, знаєш. Я почала бачити красу, я почала відчувати аромати, слухати пташок. Тобто почала знову відчувати життя. Тобто в тебе стався цей Repower? Да. Тобто це оцей мій, який я думала, що я йду в ретріт, а я поїхала в Repower, знаєш. І це дійсно було дуже класно. І в той день, от це приблизно 3-4 день був, прийшла ідея, що ми маємо зробити таке для тих, хто взагалі в пеклі знаходиться постійно. Перше, що я зробила, я зателефонувала Каті, зателефонувала Дар'я. Дара була першою людиною, яка зробила нашу першу презентацію, щоб мати змогу якось презентувати цей проект і розповідати людям, що ми будемо робити. Катя була головною відповідальною за шведську сторону, тому що є конект зі Швецією міцний. І так, крок за кроком, ми почали готувати проект і зробили це в грудні 22-го року. Привезли першу сотню бойових медиків і волонтерів евакуації. І зрозуміли після цього, що це саме те, що ми хотіли. Стало тепер не про гроші, а про душу. 100%. Да. Хоча про гроші це велика частина цього проєкту, але якщо говорити про результат, то 100% це про душу, про любов, про життя, про любов до життя,
про боротьбу і про перемогу. Насправді в кожного з нас є особиста мотивація, чому ми робимо цей проект, то за рахунок чого ми самі підзаряджаємося. У мене особисто це почалося з того, ми всі троє, Марина, Катя, я, ми з івент-індустрії. Чесно кажучи, я багато готувала презентацій, там ще зі школи і так далі. І Марина просто сказала там декілька речень, слухай, є такий проект, і нас їх івент-агенцію Lion.com запрошували як волонтерський проект зробити у Швеції. Історія була в тому, що нам кажуть, документи ми зробимо, гроші не проблема, просто організуйте. І ми кажемо, звичайно, круто, давай. Почали оформлювати, зробили з агенціями логотипи, все. І за день до вильоту дізнаємося, що в принципі літак на той час чартер ми замовляли, $50 тисяч не оплачено. І не буде оплачено. У нас була геніальна ідея не робити благодійний фонд для того, аби мати просто декілька великих партнерів, які будуть напряму покривати витрати. Вони будуть бачити, що ми ні копійки собі не беремо. Да? Але воно не спрацювало. Тому що ми просто за день до вильоту першого почали шукати гроші, почали позичати гроші. Хтось задонатив, хтось позичив. В перший проект ми вклали багато власних заощаджень, ми вже могли нові автомобілі купити чи щось інше, але ми прийняли таке рішення. І ми не помилилися. Завдяки цьому проекту я як мінімум знаю вже 270 медиків з фронту. Ми вже прикалуємося інколи, що ми можемо свій батальйон Ріпавер зібрати. Зараз, слухай, з 62 військових частин люди з Збройних сил, з Нацгвардії і з сил прикордонної служби. Колись до мене підійшов азовець і каже: Дар, ви собі не уявляєте, що ви зробили? Я кажу, дякую тобі за такий відгук. Він каже, ні, стоп, ти не уявляєш. Ви об'єднали медиків, які зі всієї лінії фронту між собою. Я знав цих людей, я їх бачив всіх, я просто не мав нагоди з ними нормально поспілкуватися. Я передавав їм на різних ці коліна евакуації. Тепер вони друзі між собою. А тепер в них дуже швидкий контакт, і за рахунок цього вони чітко знають, що відбувається. Я це бачу, тому що наші чати досі живі, вже рік часу, і люди далі всі переписуються, допомагають один одному. А як це взагалі працює? От ви зібрали команду, вони приїхали до вас, вони перший раз бачать одне одного всі, вони перший раз бачать вас, ви зустрілися на вокзалі, як вони на вас реагують. Вони ж, напевне, закриті всі. Кожен пережив щось своє всередині. І зараз він їде сюди, не знає, чого його сюди везуть і що тут буде відбуватися. І в результаті така класна трансформація. Як це працює? Ти знаєш, ти правий стосовно того, щоб бути закритий, і це нормально, тому що це захисний механізм, який спрацьовує, і так має бути. Крім того, оскільки ми співпрацюємо з медичними силами Збройних сил Швеції, які нам формують списки згідно критеріїв, які ми надаємо, люди, які їдуть сюди, вони не знають, що буде відбуватися. Бо їм приходить рознарядка по розпорядженню, і вони їдуть у відрядження. Тому, звичайно, що у кожного є різні думки. Хтось думає, що ми їдемо а-ля таку савдеповську лікарню, де ми будемо їх там змушувати щось робити, і потім робити тести, які підтвердять, що вони начебто краще себе відчувають. Хтось думає, що це буде просто відпочинок і релаксація, більш нічого. Хтось нічого не очікує, просто радий, що перший раз виїжджає за кордон і перший раз літаком взагалі летить. У нас є декілька інструментів, які ми запроваджуємо в програмі. Це є основне, це звичайно психологічна підтримка сесії, як в великих групах, так і в маленьких для підсумків дня чи релаксації, і індивідуальні сесії. У нас є багато включень з точки зору культури, музики, релаксації, тілесної терапії. І ми маємо партнерів як з України, які приїжджають разом, тобто наші психологи, ми їх веземо з України, бо тільки вони мають цей досвід пропрацювання військових травм, ПТСРу, суїцидальних думок, які зустрічаються зараз протягом зими, на жаль, дуже-дуже часто. Але у нас є і шведські, які нам допомагають тут тими знаннями, які вони можуть. І в такої комбінації і відкритості ми це пропрацьовуємо. Але я тобі скажу так, сама Швеція нам в цьому допомагає. А як? Яким чином? Саме Швеція? Ти знаєш, це хороше питання. Нас дуже часто питають, а чому саме Швеція? Стільки країн в Європі, куди можна було поїхати, наприклад, там в ту ж Польщу, правильно, що там ближче, або там Іспанія, там тепліше. Чому Швеція? По-перше, згідно, якщо ми взяємо таку статистичну частину, в Швеції рівень підтримки України і готовність підтримувати допоки ми не переможемо, 97% людей, населення вважають, що вони мають
підтримувати Україну. І це найвищий рівень з усіх європейських країн. Тобто ментальність людей. Вони відчувають реальність загрози, дуже відкриті для допомоги, і вони відчувають війну Росії проти України як те, до чого вони дотичні. І це впливає на те, що вони донатять. Дуже тут великий волонтерський хаб в Стокгольмі. Кожну неділю о 12:00 Nordic Ukraine Forum збирає людей на демонстрації до сих пір. І ми отримуємо через це дуже багато підтримки тут. І, звичайно, що питання є з грошима, щоб всіх доставити, оплатити житло. Але програма, яка відбувається тут, вона відбувається безкоштовно. Я тобі більше скажу, у нас є приклад, коли один лікар, який працює в Упсальській лікарні при університеті, він прочитав про те, що ми в Швеції ще з першого проекту в грудні минулого року прочитав в газеті. І він нам написав, каже: слухайте, я не знаю, я грошима не можу допомогти, але б я дуже хотів вас до нас би запросити, щоб ви день провели у нас, можливо, якісь воркшопи, можливо, щось можемо зробити, давайте. Ми такі, круто, це були перші такі дотики до нас, перші контакти. І зараз все це вже виросло в те, що ми маємо цілий день в цьому місті Упсала, де ми приїжджаємо, ми маємо воркшоп з представниками Збройних сил Швеції, ми говоримо про протоколи, як вони працюють у них, що вони вчать, як ми їх відпрацьовуємо, де, можливо, є якісь місця, де можна покращити. Ми маємо обід в студентській столові, де студенти самі нам накривають. І це вже частина терапії, бо коли наш учасник, який приїжджає з поля бою, який має дуже обмежений зараз горизонт подій, які відбуваються навколо, він дуже інтенсивний, але він дуже обмежений. І коли він виходить в світ і бачить, що тут студент допомагає, він знає про війну в Україні, він підтримує, він там щось навіть донатить, він подає мені цю тарілку супу, я йду сідаю, заходить студентський хор, починає співати гімн України українською, сльози вже течуть вже не до того супу, ти встаєш, ти співаєш разом з ними, потім ти відправляєшся в музей вікінгів, де тобі розказують про історію Києва, про принцесу шведську, яка була одружена на Ярославі Мудрому, Інгігерда, яка похована в Києві. І вони розуміють, що це їхня історія. Тобто Україна завжди була як і політичним, так і військовим союзником. І це просто в генетичній пам'яті. І з ким би ми не зустрічалися, кожен раз всі говорять: ви бороните не тільки Україну, ви бороните Європу, наші цінності і демократію. Ви приїхали, ви в Швеції, хоч трішечки перезавантажились? Хоча це третій день, вже набагато інакше відчувається. Перший великий плюс – почав спати, коли спокійно, нічого не гепає, не бехкає, ти нікуди не маєш бігти, реально висипатись почав, що великий плюс. А де самі служите? Де ви знаходитесь, де базуєтесь? Місто Гуляйполе. Саме там, де не дуже гарно, так? Скажімо так, єдиний плюс того, що ми вже там довгий період перезнаходимося, ми не міняємося, ротації немає. Ми як заїхали з самого початку, ми звідти не виїжджаємо. А є якась хороша історія з того місця, де ви знаходитесь, де служите, де Гуляйполі? Саме хороше – це колектив, хлопці, побратими, з якими ти служиш. От у нас взяти це від самого початку, багато людей ще лишилось з самого початку, вже настільки здружились, що справді як велика сім'я. А може є якесь побажання, чого хотілося б там додати, що хотілося б попросити наших людей, хто дивиться, щоб, можливо, є якесь звернення до них, щоб вас почули? Саме перше, не забувати, що триває війна. Так само, що є хлопці військові, які і на передовій, і які вже в зв'язку з пораненням з тим всім вдома. Бо багато чую, що допомога тим, що на фронті, але насправді багато потрібно допомоги тим, що вже і в тилу, через стан здоров'я, через поранення, що вже не служать. А підтримку з тилу відчуваєте? Так, є. Часто взяти до нас майже кожного тижня, якщо немає ніяких проблем, приїжджають з області Франківської волонтери. Завжди привозять малюнки дитячі, що ми дуже любимо і завжди цьому дуже раді. Діти, чи навіть дорослі роблять ці фенічки, кожного взяти на руку або на броніку, в портфелі, на того нав'язано, начіпано купа. Ми дуже цінуємо це. А як до вас тут у Швеції поставилися, як вас прийняли? Чесно, і по всіх хлопцях, що зі мною тут, скажу, що ми дуже вражені. Бо навіть приїжджаючи додому у відпуск, немає такого хорошого справді ставлення, як тут. Там справді це такий дисонанс, що приїхали по факту в іншу країну, інше населення, а все-таки трохи ставлення тут, якби це сумно не звучало, краще, ніж вдома. Ми спілкувалися з однією дівчиною, яка розповідає, що в Швеції люди
колись свого часу побудували дуже красивий корабель. Завантажили в нього все золото, яке в ньому було. Вони його будували нереальну кількість часу. Поставили його на воду, він відійшов, пройшов 100 метрів і затонув. І зараз, до речі, є музей цього корабля тут у Стокгольмі. Можна поїхати. І для них це як символ того, що золото, все, яке є в тебе, типу, це воно нічого не варте. Варте просто звичайне життя і відношення до людей. Тому мені здається, що вони тут цінують просто те, що ми там робимо, що ми захищаємо свободу, захищаємо свою батьківщину і для того, щоб наші діти жили в спокої. Дякую вам. Все, дякую вам. От ви запустились, приїхали. Перша поїздка. Ви вже в Швеції. Складності є? Слухай, ну з першої поїздки я взагалі можу книгу колись написати, як то все було. Коли, наприклад, десь приблизно 11 ранку до нас підходить зустрічаюча сторона і каже, у нас за годину буде ланч, але його не буде. А ми знаходимося, хто знає де від Стокгольму, от приблизно як зараз, тільки в іншу сторону. Не буде. Я кажу, окей, а чому не буде? Тому що ми не заплатили. Я кажу, давайте я заплачу зі своєї картки. А в мене кредитка по типу на 300 тисяч можна виходити в ліміт. Кажу, окей, давайте, тому що я не можу, у мене є 100 людей, за яких я відповідальна. Ну і типу, я не можу сказати, друзі, а все. Більше не буде. А все уже, да. Ось вам лук, пішли полювати. Да. Ми збираємося, всі з ноутбуками, живентори. Що нам вирішувати якісь питаннячка, знаєш? А складність в тому, що ми не можемо заїхати в якесь кафе і сказати, ось нас 100 людей. Ну от яке кафе буде готове прийняти 100 людей і одразу нагодувати? Ну це складно. І ми ж таки починаємо там щось працювати, шукати партнерів, до кого звернутися, як знайти все. І підходять ці організатори і кажуть, до речі, автобусів також не буде. І ми такі, воу, окей. І ми починаємо... Катя, в тебе є там кредитний ліміт? Про Катю зараз дойде історія. І ми розуміємо, що за годину з терапії вийде 100 людей, яких нам потрібно, перше, погодувати, друге, вивезти в центр, тому що нас там чекають гіда, вже наступна програма. Ми розуміємо, що треба викручуватись. Ми знаємо, що в Швеції безкоштовний проїзд для українців. І ми збираємо всіх і кажемо, друзі, сьогоднішній день у нас присвячений реальному життю шведів. Саме сьогодні ви відчуєте повністю, як живуть шведи, як вони пересуваються містом, де вони харчуються в місті. А це, я ж кажу, це було дуже далеко від міста. Нам потрібно було сісти спочатку на електричку, потім на автобус, потім на метро. І тут ми вже в центрі. Але у нас були учасники, які після поранень, хтось на цих милицях, дякую, так. Поки ми їхали в цьому всьому ланцюжку логістика, ми шукали, хто нас погодує. Ми знайшли, домовилися ще й про нормальну вартість. І у нас є фотографія, я тобі надішлю, щоб ти вставив сюди в цей ефір, коли Катя оплатила своєю кредиткою 100 цих ланчів, і вона там дуже весела. Скільки коштує 100 ланчів у Швеції? Це приблизно $14 за $1400. Але ж то був не один ланч. Я взагалі просто скільки це коштувало вам своїх особистих грошей? От просто. Я взагалі жодного разу це не озвучила, але окей. Особисто я в перший проєкт вклала $27 тисяч. От, дівчата також повкладали досить великі суми. Коли ми зустрічаємося з учасниками на вокзалі, це очі, учасники з порожніми абсолютно очима. Вони якось реагують, але очі, вони, знаєш, одразу виказують те, що такий реально потужний відбиток війни. А коли вони повертаються, і ти кажеш, Гай, ну що ти куди зараз? Я в Бахмут, я в Часів Яр. І це абсолютно інші люди. Вони вже горять життям, вони вже розуміють, навіщо їм це, знову розуміють. Тому що, на жаль, вони втрачають це розуміння через купу різних складнощів, з якими вони стикаються. І це не тільки я маю на увазі там військові. Тому не жалкуємо. А скажи, будь ласка, як взагалі відбувається, хто робить цю програму в Швеції? От ви приїхали сюди, це ти робиш, чи може тобі дзвонить якийсь з Міністерства культури, каже, Катя, у нас тут є, ви можете поїхати туди, от ми тут домовимося, вам тут все зроблять. Чи може якийсь готель каже, наш івент-менеджер все придумав, як це відбувається взагалі? Ти знаєш, у нас насправді невелика команда. Є така ключова команда, це я, Марина, ми співзасновниці, і Дара, яка відповідає за комунікації з нашими учасниками і зовнішні комунікації нашої організації. І є у нас ще така додаткова команда, вона складається ще з 3 шведів, але вони допомагають нам в плані інформаційного і зв'язками, з комунікації і, скажімо так, ментальністю. Тому що ми також розуміємо, що коли ми організовуємо проєкт на їхній території, ми маємо ще бути в повазі до контексту і до ментальності. Тому вони наші такі консультанти, допоміжники, як правильно сформувати лист,
можливості, як правильно запитати, яким чином підійти, щоб дійсно зрозуміли, яку цінність ми несемо. Інструменти, які ми обираємо, були народжені після пілотного проєкту. І як воно було народжено? Ми просто взяли той досвід, який ми мали з корпоративних відпочинків, коли ми робили тімбілдинги, корпоративи. Ми знали, як побудувати правильну атмосферу, як зробити так, щоб людина дійсно відпочила, збалансувати по настроям. А також ми взяли команду психологів, які зі своєю частиною допомогли. Ті, хто працюють у військових шпиталях, які знають цю психологію. І таким чином ми поєднали дві частини. І третю вже додала сама Швеція. З Міністерства культури мені ще не дзвонили, але, наприклад, з театру, який хоче запросити нас на наступний проект, який ми вже плануємо в березні, дзвонили, казали, ми дуже хочемо поставити для вас виставу. Або коли, наприклад, ми звертаємося до хору дитячого, і ми для них подзвонили, сказали, що ми б хотіли зробити такий сюрприз для наших учасників. Попросила я їх вивчити «Щедрик», бо ми знали, що це буде дуже тепло для українців, і це було дуже-дуже потужно. Дуже такі вібрації в цьому місці були, що плакали всі, навіть самі діти, які співали. Але коли вони заспівали «Реве та стогне Дніпр широкий», я просто тоді вийшла з залу. І це показує шведів. Вони роблять більше, ніж ти від них очікуєш. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Як ви обираєте тих людей, котрі їдуть з вами на проєкт? Чи ви самі прозвонюєте, чи вам хтось зверху надсилає, каже, цей має їхати? Перші проекти ми обирали самі. Перший проект. Другий проект ми були впевнені, що ми також будемо самі обирати. Але будемо відверті, ми не медики, і ми не знаємо, як хто себе показує на війні. Тим більше з кількістю бюрократичних моментів, військової таємниці і так далі. Тому було прийнято рішення, аби нам подавали списки військових саме Міністерство оборони України. Серйозно? Да. Це рівень високий. Списки подають вони, і, чесно кажучи, ми дуже боялися чогось, якихось неправильних історій, що нам не тих людей дадуть. Знаєш, навіть не так питання, щоб витратити гроші на неправильних людей, а як те, що вони просто не впишуться в цей контекст. І тому ми дуже за це переживали. Я почала досліджувати кожну людину. І, чесно кажучи, якщо стається так, що хтось не може поїхати не через документи, бюрократію, відсутність паспорту закордонного, протерміновість і так далі, а якщо були випадки, коли нам в останню секунду кажуть, слухайте, ця людина не їде, в нас на неї інші плани. Я кажу, ви що, прикалуєтесь чи що? В мене є такий Євгеній, якого я дуже хочу побачити на цьому проєкті. Чоловік, який приїхав в оточений Маріуполь, прилетів гелікоптером, знаючи про те, що він оточений, і протягом 2 тижнів вони зробили більше 1000 операцій, командою в декілька хірургів. Звичайно, що я хочу, щоб ця людина була тут. Знаєш, цей момент, коли я дивлюся нагородження президента на День Незалежності, і бляха-муха бачу по телевізорі цих людей, хто був на нашому проєкті і хто ще поїде. І це так круто. І саме він був одною з тих людей, хто отримав нагороду від президента в День Незалежності. Слухай, якщо, нагороджують, знаєш, то чому не відпускають? Бо насправді цей проект, він працює як, якщо так можна сказати, додаток до нагороди. Чесно кажучи, тут в людей просто десятки подяк, але подяки за реально класну роботу, за врятовані життя, за мужність, за всі можливі нагороди. Я вчора спілкувався з однією дівчинкою, медиком, і вона каже, що мені телефонує мій начальник і каже, а ти коли будеш? Каже, за тиждень, а в понеділок, каже, ніяк не можна. Каже, просто без тебе, ніяк. Тобто, може, тому і не відпускають, що без цієї людини там просто ніяк. Але все одно треба розуміти, що всі ми люди і всім потрібно перезавантаження, це правда. Просто навіть відволіктися від того, що постійно гепає, і тобі вже легше стане працювати надалі. Як вважаєш, цього тижня, який вони тут проводять, їм достатньо для того, щоб перезавантажитися? Я думаю, що насправді це сам ок, тому що нам потрібно завершити на високій ноті для того, аби вони хотіли продовжувати роботу. По-перше, ми не можемо не так довго забрати людей з фронту. Ні в фізичному, бюрократичному плані, ні в плані психології, тому що вони не захочуть вертатися, і ми зможемо овердоз, отримати. Ми стараємося, не менше тижня часу, так точно, але 21 день, який передбачається на реабілітацію, це, на жаль, це не фінальна реабілітація, це щось близьке до декомпресії є таке.
такий термін, а взагалі в світових стандартах використовують слово відновлення. Ми про нього не знали, коли називали фонд оновлення і Repower, але виявляється, що це професійний термін, класний, відновлення сил і для подальшої боротьби і посилення обороноздатності країни. Це наша третя вже поїздка, і з одного боку ми вже розуміємо, як відкриваються учасники, що для них важливо, яким чином ми можемо стримати цей баланс, тому що ми ходимо між тим, щоб розкрити учасників, дати їм можливість відчути це силу, впевненість, енергію і мотивацію, і між тим, щоб повернути їх назад додому в активні бойові дії, вміти себе закрити, коли потрібно. Ми вже знаємо, як це робити, але люди нові виклики, нові задачі, абсолютно новий запит. Тому що якщо порівнювати нашу літню програму, останню, яку ми робили, то там сама природа допомагала, і люди були більш ресурсні на той момент. Зараз зима, і вже ми рухаємося до 2-річчя повномасштабного вторгнення, і це сильно впливає на емоційний стан, сильніше, ніж зараз. І тому ті ресурсні речі, які допомагали за замовчуванням, зараз вже не працюють, і нам треба дороблювати програму, доєднувати інші інструменти. Це круті виклики, і я рада, що з нашою командою організаторів і психологів, які нам допомагають з цим, ми справляємося, тому що сьогодні середина проекту, середина програми, і це якраз той момент, коли в цьому середовищі вже можна і сльозу пустити, і обнятися, і не знаю, я називаю наших учасників котики, бо вони такі котики, що така радість. Треба вміти знаходити підхід, правильні слова, тригери. Це от як в якихось фільмах люди мали там різні суперсили, аж двого, знаєш, додай води, і ти там, чи там всі жінки відьма. То в наших учасників, це такий трохи чернуха. В кожного свій тригер. І, типу, якщо ми йдемо по Варшаві, погана погода, і хтось каже, давайте зайдемо в кафешку, яка буде в підвалі, якраз комфортно. Бо один учасник, він там в спецсилах, там десь розвідка чи що, і типу підвальне приміщення – це місце спокою, такої безпеки. То водночас біля нього іде учасниця, яка була півроку в полоні, і починає кіпішувати, тому що підвал – це було місце, де їх утримували. Це не йдеться про загальний контекст військовий, це йдеться про контекст особливо кожної людини, кожної історії індивіду. У нас є бойові медики, саме ті, які знаходяться в окопі на лінії, і вони не обов'язково мають медичну освіту, вони можуть пройти курси, які дають змогу потім вступати в лави ЗСУ і служити. І у нас є лікарі, тобто ті, хто з медичною освітою, які працюють на стабілізаційних пунктах, наприклад, там хірурги, анестезіологи, до кого перед тим, як відправляти вже в госпіталі, доїжджають поранені, важкопоранені, і там відбуваються операції, там відбуваються ці маніпуляції, які треба зробити до лікарні, але неможливо зробити на рівні медичної евакуації. Ну і ті, хто працюють в медеваках і севаках. Вони дуже голодні до нових знань. Тому що, як я вже казала, ти коли знаходишся постійно в одній і той же стресовій ситуації, ти просто не в змозі отримувати щось нове, тому що ти дуже спазмований, ти дуже сфокусований, і ті питання, які ти вирішуєш кожен день, вони на грані життя. І ти не можеш планувати надовго. Тобі би просто ще 2 годинки до сну дожити, а потім ще один день, а потім ще один день. І тому дуже важко нові знання в принципі отримати. Навіть подумати, що ти їх хочеш отримати, я тобі так скажу. Тому коли вони приїжджають сюди, вони як відкриті книги, вони готові брати, слухати. І ось ми, до речі, їздили на військову базу, і один із таких найяскравіших моментів, я би сказала, де шведські збройні сили демонстрували їхню медпідготовку, були симуляції, де вони показували, як вони допомагають при евакуації. І що було цінно для наших медиків, те, що вони теж могли дати корисну інформацію, поділитися цим обміном, але й побачити, як це в них відбувається, як по протоколу вони все це роблять, як саме вчаться. Тому що, на жаль, через інтенсивність боїв і через те, що наш ворог дуже сильно тиснуть, у нас є відкрито нехватка медичного персоналу. І тому рівень підготовки дуже часто варується. І те, що, наприклад, ти кажеш про нову інформацію, те, що вони дізналися, що дійсно є певні навички, які деяким треба ще здобути. І це дуже круто. Слухаєш і розумієш, наскільки воно все зав'язалося, якусь таку масштабну ідею. 100%. І знаєш, що іще класно от саме в цьому проєкті? Паралельно ми вже готуємо березневий.
Тобто паралельно, поки ми тут зустрічаємося от вчора у нас була зустріч з міністром закордонних справ Швеції і з міністеркою охорони Швеції, здоров'я Швеції. І ми з ними говорили, піднімали купу питань про реабілітаційні центри, про програми відновлення, про поставки медикаментів. А паралельно зі мною зв'язується ще Міністерство оборони, уточнює, які медики потрібні. І потім до нас приходять учасники і кажуть: там на нашу частину прийшов запит знову, то ж якась помилка. Я кажу, ні, ми готуємо березень вже. У нас вже є часткове фінансування березневого проекту за рахунок того, що ми ж не зупиняємо фандрейзинг, ми постійно шукаємо. Розуміння того, що ми тут і ми вже готуємо наступну програму і наступну сотню медиків, я думаю, блін, це дуже потужно. Насправді у нас зараз є запрошення від іспанських партнерів, які реально покривають нам. Ми їдемо в квітні і в травні в Іспанію, але це була така більш камерна програма, тому що там тільки 30 чоловік буде їхати. Медиків дуже багато, яких потребують цього. І от, здається, саме зараз ми вже виходимо якраз на ті оберти, коли ми можемо покрити якомога там більше їх. І в цю програму ми ще взяли з собою, ми зробили таку невеличку колаборацію, є фонд «Як ти брати». Вони розробляють кишенькові посібники першої психологічної допомоги. Ну, тобто, як спілкуватися з «Як ти брати», «Як ти ветерани», «Як ти кохане». А зараз ми розроблюємо разом посібник для медика саме. Хочеться максимально зробити так, щоб використати всі наші можливості. От все, що ми маємо, максимально використовувати, тому що зібрати в одному місці 100 медиків, ну, не кожен зможе. Я взагалі не знаю, навряд чи хтось таке взагалі робить чи на навчання, чи на будь-які інші події. У нас тут є якраз база, на якій можна реально зробити і купу досліджень. І от щойно у нас була зустріч з величезною фармацевтичною компанією Швеції, яка доставляє бекпеки з медициною для бойових медиків в Україну. І наші учасники давали фідбек, що потрібно, що не потрібно, що замінити, там об'єми замінити, там щось зручно, щось незручно, додати якісь штуки забрати з цього рюкзака, для того, щоб цей рюкзак був реально таким, яким можна брати і користуватися одразу. І, ну, тобто це той вплив, який ми робимо зараз тут, він генерально це вплив на всю Україну, на українських медиків максимально буде. Ну і в тому числі з цим посібником, який ми, сподіваюся, в квітні чи травні випустимо. А чи є якісь державні установи, урядові організації, котрі вас підтримують? У нас не так багато партнерів, які би нам допомагали, на жаль, наразі. І з таких компаній, яких просто належить все моє серце, це Укрзалізниця. Я не знаю, хто ще не любить Укрзалізницю в Україні, то, можливо, той не українець, тому що вони надають нам безкоштовне перевезення по Україні до Польщі, звідки ми вилітаємо, і назад. На 120 людей це дуже вагома сума, але з урядових організацій, на жаль, ні. Ти знаєш, я тобі так скажу, ми більше зараз в контакті з шведським урядом, ніж з українським. Але це не про зраду, це більше про те, що дуже багато ініціатив, дуже багато потреби, і я знаю, що вони зайняті. Післязавтра у нас буде зустріч з міністром оборони Швеції, який приймає рішення про поставки, дуже важливі поставки. І як ми знаємо, що Швецію майже вже розблокували і ратифікувала Туреччина до вступу в НАТО. А це означає, що вони зможуть нам більше допомагати, коли вони закриють свої потреби. Так. Тому ми більше зараз в контексті з шведським. Ми маємо таку, знаєш, неофіційну делегацію і дипломатичну ще місію тут, про місток, який ми вибудовуємо між Україною і Швецією. Тому я би і не сказала, що, звичайно, нам було б легше набагато погоджувати листи, виїзди і всі такі бюрократичні моменти, якщо б про нас більше б знали в уряді. Але, ну, що маємо, те маємо. Ми українці, що сказати, ми зможемо знайти і вихід і побудувати систему таким чином, щоб вона працювала з нами. Твоя улюблена історія з проектом Repower? В нас є така учасниця, вона ж амбасадорка, вона ж абсолютний хейтер нашого проекту з самого початку. Аляска. Це дівчина, якої вона якось перший раз він був дуже хаотичний. Це з першого пілотного проекту. І вийшло так, що нам подавали різні списки
людей. Ці їдуть, ці не їдуть. То потім І в результаті її погодили вже коли ми виїхали з Києва. Але вона, Аляска, обожнює просто шведську, скандинавську міфологію і так далі. Вони дуже хотіли, вони добралися самостійно. І тут вона приїжджає, а я ж вже бачу, що в принципі в літаку її нема. Ну, значить, типу, нема. Погана комунікація, контактів нема, нічого. Вона приїжджає і просто кричить на нас зі всієї дурі, на весь готель, тому що її нема у списку на поселення. І вона просто захейтила наш проект. Ми її не сильно бачили. Десь вона завжди була десь на виду, але не була активною і так далі. Після проекту пройшов якийсь час. Ми дарували учасникам худі. Вона отримала поранення. І я прийшла до неї в лікарню. І от я її подарувала, вона малює, ще вона виставляла відео, як знаєш, там якісь роботи робила. І я дивлюся, вона бляха на кожному другому відео в нашому худі. І тут відбулась якась магія. І от таке враження, що ми її як розморозили. І це тепер наш повноцінний амбасадор. І коли я бачу, що хтось з учасників недостатньо активно себе проявляє на проєкті, я розумію, що ще прийде час. Минулого проєкту, другого, у нас була учасниця, яка пережила російський полон. І вона, ти знаєш, вразила мене тим, що незважаючи на те, що їй було завжди про це важко говорити, але через те, що шведи були настільки відкриті і настільки ділилися з нею своїми відчуттями, що вона знайшла в собі ту силу, щоб нарешті розповісти. І вона це зробила не просто для нас, вона зголосилася це зробити для журналіста, який мав годинну сесію з нею, і вона розказала абсолютно все. І всі жахіття, всі тортури, всі страхи, які до неї зараз по ночах приходять, вона поділилася, і це надзвичайно важливо по двох причинах. Перше, європейське суспільство має про це знати, а історії, і тим паче людей, які діляться, не так багато, бо це дуже травмуючий досвід. Дай Боже, щоб вони хоча б поділилися це з психіатром, з яким вони працюють, чи хоча б самим собою, не кажучи вже про журналістів в інших країнах. А друге, це її особиста реабілітація. Тобто це те, що вона нарешті відповіла на питання собі, а для чого? Для чого більшого це зі мною сталося? І це дуже складне питання, тому що люди такі питання собі не задають. Це вражає, то що людина знайшла якусь вищу силу, вищу мету і вищу дорогу, по якій їй треба ще пройти. Що вона не закрилася і не закопала все це в собі, в тілі, яке б так би інакше відреагувало б. Ми з'їжджаємося всі. Ніхто один одного не знає. Ніхто один одному не довіряє. Не довіряють нам, хоча всі начебто розуміють, що ми з найкращими побажаннями до них. Динаміка переломлюється приблизно в 3-4 день. Це коли ми починаємо співати в автобусі. Це коли ми починаємо сидіти, обійнявшись. Це коли от вчора в чаті декілька людей написали «Я люблю вас». Це люди, це складно відкритися, але люди вже от 3-4 день починають відкриватися. Вчора у нас був неймовірний день, і це момент, який я також запам'ятаю на все життя. У нас був день піано. Ми були в великому холі, стояв рояль. А якщо стоїть рояль, то це день піано чи день рояль? День фортепіано. Фортепіано, окей. Фортепіано, камін. І я запізнилася трошки. Коли я зайшла, хтось сидів на дивані, хтось лежав на підлозі, хтось сидів обійнявшись, хтось був закритими очима, хтось сидів, плакав. От в такі моменти, розумієш, колись сказав Себастьян, він сказав таку важливу річ, яку я тепер, я пам'ятаю її постійно, коли я проживаю такі моменти. Він сказав, що всі ці люди зараз тут, тому що ви так захотіли, тому що ви не побоялись, мали сміливість зробити це і мати отакий величезний вплив на їхнє життя. Я дуже вдячна кожному, я вдячна собі за те, що, знаєш, є дуже багато проблем, з якими ми стикаємося, але ми не опускаємо руки. Ні Катя, ні Дара, ні Себастьян, ні Антон, ніхто не опускають руки, ми постійно рухаємося далі. І я мега вдячна кожному, що у нас є сили довести до цього пікового дня, пікового моменту, коли ми можемо зрозуміти, що так, ми це зробили, так, це вийшло. І це дуже потужно. Можливо, хочеш звернутися до всього світу і сказати щось про що-небудь взагалі, що пов'язане з цим проєктом. Можливо, попросити щось хочеш. Люди, любіть людей. Турбота і любов все переможуть. Не забувайте лишатися людьми. Нами була Дара. Дякую тобі.
Я думаю, що кожен може це зробити. Це поширити це відео, розповісти своїм друзям про цей проект, дати змогу цій інформації поширюватися, щоб люди знали, що, по-перше, такий проект існує, що медики дійсно можуть відновитися і поїхати. А по-друге, це розголос, це завжди допомагає, це донати. Якщо говорити про такий супорт, який, можливо, відгукнуться якісь поліграфічні компанії, бо ми робимо багато мерчу, там ті ж самі бейджики, блокноти, ручки, термочашки, тому що ми можемо подарувати корисного медику, що йому буде корисно і в проєкті, і після, можливо, такий супорт. До речі, можливо, є люди, які хочуть долучитися нам в команду. Якщо Нам є дуже люди, потрібен котрим потрібно бути в команді, хто хоче в Швецію поїхати, можливо. Це те, що ми можемо гарантувати, це точно поїздка в Швеції, але також дуже глибинну роботу і важливо. Це СММ, це піар, те, що ми зараз, скажімо так, на 3 дівчачих плечах виносимо. Тому якщо хтось хоче в нашу команду з досвідом організації і просування і англійською мовою, welcome. Катя, дякую вам за вашу роботу. Дякую. Ми постійно знаходимо партнерів, які закохуються абсолютно в наш проєкт. Але він коштує, з одного боку, не так і багато. Один проєкт коштує біля $200 000. Тобто це $2000 на одну людину. Але сюди входить і вся логістика, і харчування, і робота психологів. Тобто все абсолютно входить всі $2000. Друзі, хочу звернутися до вас. З нами, дивіться, з нами стоїть Марина Садикова. Це співзасновниця фонду Repower. І вона привозить сюди, у Швецію, вони будуть возити по всій Європі наших українських військових медиків, котрі знаходяться безпосередньо на передовій. Вони проходять тут разом з ними реабілітацію. Вони перезавантажуються і потім повертаються на передову. Потім допомагають людям, рятують їхнє життя. Можливо, там буде ваш якийсь родич чи близька вам людина. І їм потрібна допомога постійно, тому що це все коштує грошей. Вони готові надавати будь-які звіти, будь-що, що вам буде потрібно для того, щоб ви розуміли, що ці гроші не йдуть просто так. Але якщо у вас є можливість підтримувати когось, і ви не знаєте, кого підтримувати, то підтримуйте їх. Ти наш кращий амбасадор, Льошик. Те, що ви робите, це неймовірно. Це правда. Це важлива історія для того, щоб Україна існувала як така. Я хочу додати, ми ще проводимо з Мариною Тратнер, це українська дослідниця в Швеції, яка досліджує шведські архіви. Вона щоразу приєднується до нас і дає історичну лекцію про те, які знахідки вона знайшла в цьому архіві. А вона там знаходить і листи Мазепи, які відкривають для нас зовсім іншу історію, не ту, яку ми звикли чути, принаймні, в школах тоді. Так. Вона сказала минулого разу дуже потужну, цього разу, дуже потужну річ про те, що нас постійно намагаються зламати. Але перемога у нас в крові, в нашому генетичному коді. І от наш генетичний код вони точно не можуть зламати. І цей генетичний код, ця перемога, яка у нас в нас закладена, вона і рухає нас, українців, як величезну націю, яка з'єдналася, об'єдналася і бореться за всю Європу. Це так і є. Друзі, я хочу відпустити Марину, тому що тут нереально холодно, вона замерзла. А у мене там 100 людей, які чекають. Я вам дякую, тому що ви робите дійсно добру, хорошу справу для людей. Дякую тобі дуже. І дякую, що завжди поруч. Друзі, а ви залишайтеся з нами. Якщо хочете бачити якісь нові новини, якісь нові історії, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і Марина буде ще вам розповідати ще якісь цікаві. Обов'язково. Всім па-па. Так, пішли, побігли звідси. Можна лягати, ми зробимо таку сторіс. Що, робити? Слава Україні! Героям